Як виглядав би профіль Дмитра Яворницького у соціальних мережах? Відповідь знають працівники Дніпропетровського історичного музею. Вони долучилися до всесвітнього флешмобу. Його започаткувала американська співачка Долі Партон. Для участі необхідно опублікувати колаж із фотографіями. Їхній характер залежить від призначення різних соцмереж – LinkedIn, Facebook, Instagram і Tinder. Дніпропетровський національний історичний музей на своїх сторінках поширив світлини українського історика та етнографа. Флешмоб, до речі, підтримало багато музеїв світу – Орсе, музей Ван Гога, Одеський художній музей та інші. Невинні жарти лише привертають увагу до серйозних закладів і залучають до них більше молодих людей, які активно користуються соцмережами. Для музею взагалі участь у таких, так би мовити, штуках дуже цікаво, бо це якби обличчя музею показує, наскільки він відкритий, наскільки він сучасний, тобто долучається навіть до таких трендів. От, і якби ми хотіли показати, що музей не просто якась формальна річ, і тут якось скучно, тут нудно, нічого ніхто не робить, і навіть ті ж самі портрети Яворницького якось, ну вони, ну намальований та намальований. Ми вирішили їх трішки обіграти і ось так от і вийшло.